початком широкомасштабної війни багато жінок виїхали за кордон. Хтось рятувався від бомбардувань, а для когось це був лише привід втекти з України назавжди. Взагалі, якщо говорити про демографічну ситуацію, то нині маємо один із найскладніших викликів, з якими стикалась Україна з часу відновлення незалежності в 1991 році. Переважання смертності над народжуваністю, масова еміграція населення, зокрема молоді, низький коефіцієнт народжуваності та складна соціально-економічна ситуація зробили депопуляцію характерним для України явищем. Війна, втім, стала найбільшим викликом. Заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна в серпні повідомила, що від початку Великої війни Україну полишили понад 6 мільйонів людей. Також у нашій державі є 5 мільйонів внутрішніх переселенців. Однак зараз мова піде про тих, хто виїхав за кордон. Ми поговоримо із президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, жінками, які за кордоном, тими, хто залишився в Україні, та самими військовими. Вітаю! Мене звати Ганна Мельник, і це «Психологія війни». Потрібно чітко розуміти, що після початку повномасштабного вторгнення Росії до України з України масово почали виїздити жінки, діти, літні люди. За різними оцінками, в Європі зараз знаходиться біля 4 мільйонів українців, з яких приблизно 1 600 000 – це жінки, 1 300 000 – це діти, а інші – це люди літнього віку або чоловіки, які мали можливість виїхати ту чи іншу законну підставу для того, аби залишити Україну. Яку це несе загрозу для нашої країни? Саме головне, потрібно чітко розуміти, що після закінчення військових дій, за моїми оцінками, в Україну не повернеться кожен другий українець, який знаходиться за кордоном. Переважно це будуть жінки та діти. Це наш демографічний потенціал, це можливість для розвитку нашої країни. І, скоріш за все, вони будуть залишатися там, за кордоном. Звісно, що це несе величезну загрозу для економічного зростання, післявоєнного зростання нашої країни. Бо, незважаючи навіть на ті гроші, які буде давати нам Захід на відновлення, саме велика проблема буде з руками, саме з робочими руками. І тому для вирішення цієї проблеми вже зараз уряд повинен працювати над трьома питаннями. Питання номер один – створювати умови для повернення українців, які зараз знаходяться за кордоном. Друге – створювати умови для скорочення обсягів трудової міграції з України після закінчення військових дій. І третє питання – вже зараз потрібно чітко визнати, що без залучення трудових мігрантів з інших країн нас буде чекати депопуляція, нас буде чекати економічний занепад. І це проблема, яку потрібно питатися, намагатися вирішувати вже зараз, не чекаючи закінчення військових дій загалом. Звичайно, масовий виїзд жінок за кордон не може залишити ані суспільство, ані звичайних громадян байдужими. Чому, навіщо, коли повернуться? Дійшло навіть до скандальних заяв медійних персон. Шановні жінки, які вивезли дітей, у яких тут є чоловіки, які воюють. Чудово розумію, перших 3 місяці і навіть півроку. А от ваш чоловік зараз воює, а що вам загрожує в Україні? Ну от в Києві вам що загрожує? Що вам загрожує в цьому Кропивницькому? Що вам загрожує в Житомирі? Серйозно. От ваш чоловік воює, він на війні. Ваш чоловік на війні. Я вам скажу зараз жахливу річ. Вашого чоловіка можуть кожного дня можуть вбити. А чому ви, я не лізу в вашу сім'ю, я хочу задати питання. А чому ви не тут? Чому ваш чоловік, який воює, не може приїхати на вихідні додому до своєї дружини? Чому він не може приїхати у відпустку до своєї дружини? Можна дізнатися? Чому це ви сюди можете приїхати до нього в відпустку, покрасити волосся і почистити зуби? А вам взагалі зрозуміло, що таке сім'я? Ще раз кажу, я розумію, на початку повномасштабного вторгнення потрібно було рятувати дітей, чоловіки повинні були воювати, жінки рятували дітей. Нормально. 1.5 роки після повномасштабного вторгнення. Що вам заважає повернутися? Говорити про те, що люди повинні повертатися, ви знаєте, головна перевага України полягає в тому, що ми вільна країна вільних людей, де ніхто не має права вказувати українцям, як їм жити і де їм жити. А моралізаторство, ну, хай вони залишають його собі.
Ми спробували дізнатися, що саме стало для жінок поштовхом до виїзду з України і що спонукатиме їх повернутися назад. Основним поштовхом стало те, що наш район, в якому ми жили, був частково під окупацією. Чоловік, він кадровий офіцер, він воює, і він сказав, що ні в якому разі, щоб я спокійно себе почував і щоб я знав, що дитиною ніхто не ризикує, будь ласка, якийсь час принаймні не повертайтеся. Зараз ми вже півтори роки живемо в Ірландії. Чоловіку абсолютно адекватно, що ми тут, тому що я займаюся там, як настільки я можу, там допомагаючи фронту, бо я періодично маю підробіток, я маю допомогу там на дитину. Сім'ї весь військових до цього звикли, що тато знаходиться в ротації, або тато зранку до ночі на службі. Це абсолютно прийнятно. Мої друзі знають, що я 14-15 рік відслужила, в 16-му я звільнилася зі служби. Колись мені довелося дітей після звільнення Лисичанська в 14-му дітей витягати з підвалів. Це було настільки жорстоко, це ж не так, як у нас там в Києві, да, в сховищах посидіти. Це зовсім інші підвали, і в них зовсім інші умови, і там зовсім інші діти. І коли я побачила там трирічну дівчинку, яка боялась їсти назовні, і хлопчика, який в 5 років посидів, я ж тобі пообіцяла, що моя дитина по підвалах не сидітиме, чого б мені того не варто. У нас немає гарантій, що по поверненню у нас будуть місця в садочках і в школах. Ми не знаємо, які будуть програми з ресоціалізації дітей, які вже понад рік не проживають в Україні. Ми не знаємо, чи будуть у матерів, які вивезли дітей, робочі місця. Якщо частиною домовленості сімейної є те, що чоловіку, який служить, буде спокійніше, якщо там дружина, дівчина там, і або діти будуть за кордоном, то це, звісно, це питання цієї домовленості. Якщо виїзд за кордон, це буде більше доцільне рішення, то тут немає такого одного рецепту, як робити краще. Це дуже все залежить від домовленості в родині. Самі військові розповідають, що їм спокійніше, коли сім'я в безпечному місці. Військовий медик Сергій працював за кордоном, проте, коли дізнався про широкомасштабну війну, одразу ж долучився до лав Збройних сил. Зараз він захищає рідну землю у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Це був перший день моєї відпустки, я працював за границею. Прилетел в Стамбул, утром получил смс от жены, что ты опоздал, началась война. Собрал семью и отвез их в Астов, посадил на поезд и вернулся воевать. Ну вот у меня недавно был отпуск, я был за границей. То есть военнослужащие могут выезжать в отпуск за границу. И я видел всю свою семью первый раз за все время. Сейчас они будут возвращаться в Украину. Соответственно, я предполагаю, что смогу видеть их больше. Длительное как бы отсутствие общения или когда ты занимаешься боевыми задачами, ты не сильно думаешь про семью. Потому что иначе, если ты будешь разделяться на семью и на боевые задачи, то твоя возможность выживания, она резко понижается. Соответственно, отношения со временем, они ухудшаются. Они невозможно, чтобы отношения при отсутствии общения становились лучше. Понятно, что детям нужен отец, соответственно, потому что одна мать, она не может воспитывать полноценно. Важливо розуміти специфіку того, що будь дружина за кордоном або вона в Україні, все одно той факт, що чоловік, який знаходиться в зоні проведення бойових дій, має абсолютно інший досвід і живе, і працює в дуже іншому світі, це треба прийняти як факт. Важливо для людини, яка лишається в тилу, розуміти і приймати те, що ці світи будуть дуже різними. Дуже часто буває таке, що чоловіки стають дещо холоднішими, дещо більше відстороненими, і змінюється оцей теплота контакту з іншою половинкою. І це нормально. Жінка, дівчина відчуває, що чоловік потребує її підтримки, то вона має попіклуватися про те, що вона сама підтримує свій емоційний ресурс, що вона здатна
знаходити його, ділитися з близькими своїми переживаннями. Ну, у всіх будуть свої якісь методи і джерела цього ресурсу, але знаходити його необхідно для того, щоб підтримувати другу половинку в дуже екстремально непростих умовах. Є ті, хто попри небезпеку та страхи залишається в Україні. Волонтерка Наталія зустріла широкомасштабну війну в Ірпені і каже, що навіть не збиралася звідти виїздити. Волонтерити я розпочала в 2017 році. Я разом з однодумцями створила громадську організацію волонтерську «Оберіг» для того, щоб допомагати військовослужбовцям. Про те, щоб виїхати за кордон, з початком повномасштабного вторгнення я не думала. Я скажу навіть більше, я не думала, що мені потрібно виїжджати з Ірпеня, тому що на момент початку повномасштабного вторгнення я була в Ірпені. Я там працювала частково в школі, і мені здавалося, що росіяни точно не зайдуть в місто. Я вже почала активно збирати людей в Ірпені, щоб плести маскувальні сітки, тому що посипалися запити. Тоді я вже переїхала в Київ, недалеко від Ірпеня, і ми почали плести маскувальні сітки в Києві. Потім розширились, зараз під моїм керівництвом в Києві працює два пункти маскувальних сіток плетіння. По-перше, я відчувала відповідальність за своїх рідних, відповідальність за своїх друзів, військовослужбовців, які перебували на той час на фронті і просили мене знайти для них ці маскувальні сітки та інше спорядження. І взагалі я відчувала відповідальність перед своєю країною. Бажання кудись виїхати у мене немає і не було ніколи. Військова з позивним «Мамайка» з початком Великої війни активно волонтерила, але потім зрозуміла, що хоче робити ще більше для України, тому приєдналась до Збройних сил. Я не виїхала за кордон з тої причини, бо вважаю себе націоналісткою і протягом всього свого життя шукаю коефіцієнт корисної дії для своєї нації і для своєї держави. Тобто до повномасштабної це була культурно-освітня діяльність. З початку повномасштабної я себе шукала в тих просторах, та, умовно кажучи, тих справах, які б приносили найбільшу користь нашій армії, яка протистояла агресору, який повномасштабно пішов вже на наші землі. І спочатку це було волонтерство, потім я знайшла своє місце в армії і, відповідно, відчуваю свій коефіцієнт корисної дії тут. Тобто виїхати для мене за кордон – це означало конфлікт моїх власних принципів та інтересів. Ті жінки, які виїхали за кордон і там залишаються, тут, очевидно, треба мати індивідуальний підхід. У кожного є свої на то причини, пояснення. Якщо жінка виїздила, наприклад, з дитиною з окупованих територій, вона має дуже багато травм, які варто пропрацьовувати, або ж жінки, які живуть ближче до фронту, очевидно, що вони себе більш безпечно почуватимуть за кордоном. Ні в якому разі засуджувати людину за такий вибір не потрібно, адже кожну з цих жінок щось мотивувало виїхати. У всіх є свої причини, чому вони знаходяться тут, а не в інакшому місці. Я думаю, що за майже 2 роки війни люди вже більш-менш зайняли ті позиції, які для них є важливими. Де бути сім'ї військового, вирішувати лише самій родині, якщо таким чином ви турбуєтесь про свій психологічний стан чи стан вашого чоловіка. Проте не варто забувати про війну або дистанціюватись від близьких. Після нашої перемоги буде зрозуміло, хто що робив у важкі часи. Не варто чваритись будь-якого приводу. Розкол суспільства – це саме те, на що сподівається ворог. Щодня відповідайте собі на запитання, що я роблю і що можу зробити для перемоги. З вами була Ганна Мельник і «Психологія війни». Підписуйся на YouTube-канал Військового телебачення та став вподобайку. До зустрічі!